Останнім часом в Україні заговорили про відновлення роботи аеропортів. І українці, наївні українці, вважали, що це буде Київ, можливо, Ужгород. Ну, ніяк не Київ. А я пояснював 2 тижні тому, що, скоріш за все, будуть намагатися відкрити аеропорт в Києві. Чому? Все дуже просто. Тому що чиновники живуть тут, і вони явно втомились їздити на повільних залізницях, на яких їздите ви. А ще ось ми в Львові були, так от в Львів ми їхали ще в нормальному вагоні. А назад поверталися в вагоні, якому років 60. Ну, 40 точно. І в ньому проїздило дуже багато людей, і цей вагон відпрацював себе вже на всі 150. Його не замінюють. Так ось, чиновники, мало того, що вони вже в залізницю не хочуть їздити, на мою точку зору, так вони ще й зрозуміли, які дороги вони побудували українцям, і цими дорогами вони теж не хочуть їздити, бо там ями, бо там затори, бо там тесе. Їм потрібен аеропорт. А де вони перебувають, чиновники? Правильно, в Києві. А як обґрунтувати вам, чому відкривати в Києві, чому не в Львові, чому не в Ужгороді? Там же аеропорти є. А от пояснюють. Тут далі схема така. Випускають в ефір, а він у нас уже моноефір. У нас монобільшість, моноефір, нормально. Випускають експерта. Експерт, ну, як правило, завжди людина заслужена, яка приходить і розповідає, що от все проаналізували і найбільше підходить для відкриття Київський аеропорт, тому що він найбільш технічно підготовлений. От розумієте, за весь період війни Львівський аеропорт не готували, Ужгородський аеропорт не готували, от Київський готували. От прям регулярно в Києві прильоти, обстріли, а ну прильоти як прильоти, а от обстріли, да? Ну от Київський готували, от не Львівський. Ну правильно, бо до Львова ще треба доїхати. До Львова ще треба на ЖД 5 годин доїхати. Це ж не японські, це ж не європейські потяги, де за 1,5-2 години фур і ти там. Ні. От така ситуація. Тому, знаєте, от все от, схоже на таку приховану маніпуляцію. Ну, що ти скажеш? Ну, от експерт вийшов, він пояснює. А що ти можеш перевірити? Ти ж не можеш перевірити. Ми ж з вами не можемо перевірити, в якому реально стані Львівський аеропорт. То вже інше питання, чому він в такому стані. А от Київський. Київський от аеропорт. А для чого? Щоб там поставити у Києві, в київських аеропортах поставити свої чартери, да? Заправлені і підготовлені до злету. Вони, я думаю, там так і так стоять. Тому деякі наші чиновники такі сміливі, такі розумні, такі готові, знаєте, до кінця абсолютно. Бо сім'ї то їхні там, капітали то їхні там, квартири там куплені, дома куплені, да? Діти там навчаються. А український народ? От я би заборонив взагалі оці виліти, перельоти і виїзди навіть чиновникам і членам їх сімей. Але сім'ї вже там.